Другий тур виборів президента добіг кінця. За словами спостерігачів, відбувся спокійніше попереднього. Як за кількістю порушень і провокацій, так і за явкою виборців. У другому турі вона зменшилася. Станом на 18-ту загальний відсоток по нашій області ставив 60,16. Тобто це цифра менша, ніж в першому турі. 2,5 мільйони виборців. Майже 3,5 мільйони мешканців. Чисто статистично, звісно, в нашому регіоні, як найбільшому в Україні, буде найбільша кількість звернень. Порушення, зазначає Станіслав Жолудєв, традиційні. Відкриття дільниці з запізненням, порушення таємниці голосування, неточності у списках виборців і комічні, як то спроба з'їсти бюлетень чи восьмирічний хлопець у якості виборця. Все пройшло достатньо спокійно. Не було ніяких системних масштабних махінацій, маніпуляцій і фальшувань. Активність виборців була на середньому рівні, якщо ми будемо брати всі виборчі кампанії за останні, там, наприклад, 10-15 років на Дніпропетровщині. Закінчуємо інформаційний день на тій же виборчій дільниці, якою і почали. Номер 121, 105, округ 26. Голова комісії роботою задоволення, порушень і нарікань з боку спостерігачів не було. Із 2000 бюлетенів використали близько 1300. Процес пішов дуже добре. Явка була більше 50%. У порівнянні з першим туром явка менша. Менш активна. Дільниці в Україні зачинили о 20-й годині двері однієї з них на очах журналістів 9-го каналу. Ті, хто прийшов майже перед закриттями, ще мали час і можливість проголосувати згідно із 76-ю статтею закону про вибори. Останнього виборця на нашій дільниці звуть Антон. Прийшов прямо під закриття. Спішив з роботи, потрібно виконати свої громадянські долги, тому я піду проголосую.